Шукаєте бюджетний відеодомофон з оптимальним набором функцій? Без переплати за додатковий функціонал, яким не плануєте користуватись? Такий, щоб бачити, чути ваших відвідувачів та відімкнути підключений електрозамок? Тоді модель AD480 від бренду Atis саме для вас. Модель оснащена сенсорними кнопками та представлена у двох кольорах – білий та чорний. Оснащена тільки оптимальним набором функцій для щоденного використання. Підключення двох панелей виклику або однієї панелі та однієї відеокамери. Двосторонній аудіозв'язок із гостем через гучномовець. Вбудоване реле для відмикання підключеного електрозамка. Перегляд відеозображення з панелі виклику або відеокамери. У комплекті є все необхідне для монтажу та підключення. Відеодомофон з кронштейном для кріплення на стіну. Набір з'єднувальних дротів з конекторами для підключення панелі виклику або відеокамери. Монтажні елементи. Інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Блок живлення вбудований у корпус домофона. Для роботи необхідно лише вімкнути вилку у розетку. Також можливе живлення від зовнішнього 12-вольтового блока живлення. Це дуже зручно, коли необхідно під'єднати домофон до безперебійного блока живлення. Відеодомофон оснащений TFT-екраном розміром 4 дюйми та роздільною здатністю 480 на 272 пікселі. Розміри корпусу складають 135 на 142 на 19 мм. На передній панелі домофона розташовані TFT-екран, мікрофон, індикатори та 9 сенсорних кнопок налаштування. На зворотній стороні знаходиться динамік та роз'єми для підключення відеопанелі, камери та блока живлення. Розмова із гостем відбувається завдяки гучному зв'язку. Відеодомофон працює з панелями виклику, які підтримують стандарти PAL або NTSC, а також з аналоговими камерами відеонагляду будь-якого виробника. Кріпиться на стіну за допомогою кронштейну із комплекту. Відеодомофон Atis AD480 – це оптимальне рішення для тих, хто прагне придбати зручний девайс, але не бажає переплачувати за зайві додаткові опції, якими не планує користуватися. Будьте в курсі цікавих новинок у світі систем безпеки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал «Безпека Шоп».